30 поїздок на місяць. Уряд України запровадив монетизацію пільг на оплату проїзду в громадському транспорті. Тепер замість знижок на квитки в автобусах пільговики отримуватимуть живі гроші, якими вони будуть розплачуватися за проїзд. Монетизовані будуть пільги на поїздки в усіх видах міського, приміського і міжміського громадського транспорту. Розмір щомісячної виплати затверджує обласна державна адміністрація протягом 2 місяців з дня набрання чинності постанови Кабміну, тобто до 14 травня. Сума визначається шляхом множення середньої вартості проїзду в міському транспорті на 30 поїздок. Фінансувати витрати на це мають за рахунок місцевих бюджетів. Для осіб, які мають право на кілька пільг, призначається щомісячна готівкова виплата за найбільшою з них. До речі, розмір цієї монетизації не враховуватиметься при розрахунку загального доходу сім'ї для усіх видів соціальної допомоги. Для осіб, які мають право на пільги з оплати проїзду на міжміських маршрутах, розмір виплат збільшується на 20%. Для осіб з інвалідністю першої-другої групи та дітей з інвалідністю, які навчаються у закладах загальної середньої освіти чи вищих навчальних закладах, розмір виплат подвоюється.